Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про вищу освіту в Україні із кандидатом фізико-математичних наук, доцентом Національної академії управління, експертом програми сприяння зовнішньому тестуванню в Україні, народним депутатом другого скликання Володимиром Ковтунцем. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Володимире, який стан вищої освіти загалом в Україні? По-різному можна відповісти на питання. По традиції ми маємо досить високий рівень освіти природничої, математичної, технічної освіти і незадовільний рівень освіти гуманітарної, юридичної освіти. Зараз різко впав рівень, як на мій погляд, аграрної освіти. І це просто продовження тих тенденцій, які залишились у спадок від Радянського Союзу. І я скажу, що загалом ситуація не поліпшується. Не поліпшується, можна, скажімо, оцінити ті локальні успіхи, скажімо, в математиці, в фізиці. Насправді ми маємо талановиту молодь, яка здобуває добрі знання, скажімо, на рівні бакалавра, але дуже часто здобути рівень магістра чи доктора філософії їде за кордон, бо там для цього кращі умови і кращі можливості для самореалізації. Тому, відповідно, рівень підготовки у нас всередині країни від цього знижується. Тобто, якщо говорити про якість освіти, от яка вона? Можна оцінити ставленням наших закордонних партнерів. Наші студенти задоволені їдуть за кордон вчитися в європейські, західноєвропейські країни, але дуже мало з Західної Європи чи Сполучених Штатів їдуть до нас. І це показник. Наша освіта при невисокій ціні, при доступності її, вона не цінується у сучасному розвиненому світі. От як змінити ситуацію? Ви як законодавець, як екс-депутат, що потрібно змінити, як рухатися далі? Як зробити привабливою все-таки українську вищу освіту? Потрібні кардинальні реформи. На превеликий жаль, закон про вищу освіту зразка 2002 року, який зараз діє, був застарілий уже тоді, коли він приймався. Тому що центральні європейські країни, такі як Польща, Чехія, за 10 років до прийняття нашого закону зробили серйозні кроки вперед і дали можливість розвиватися своїм університетам. Вони сьогодні конкурують на світовому ринку досить успішно. А наші викладачі задоволені їдуть працювати в Польщу чи Чехію, наприклад. І ми втрачаємо кадри. Звичайно, звичайно. Тому з реформами ми запізнилися. Проблема в тому, що в більшості випадків наші політики, які займалися освітою, погано розуміли світові тенденції розвитку освіти. До Болонського процесу ми підключилися з значним запізненням. Ми до цього часу не зрозуміли до кінця, що таке Болонський процес. Інколи пояснення тим, що ми маємо неправильний переклад. Тому треба кардинально міняти правове регулювання освіти. Адміністративна система управління вищою освітою, яка залишилась нам, яка збережена від Радянського Союзу, вона показала свою неефективність. Академічне середовище має бути достатньо автономним, і питання якості освіти, змісту освіти має вирішуватися саме академічним середовищем, а не державними службовцями. Як сьогодні вирішується питання доступу до вищої освіти? Наступне болюче питання. Коли приймалася Конституція 96-го року, я буду того причетний, записана добра норма, доступ до вищої освіти, безплатної, має бути на конкурсних засадах. Сьогодні ми маємо порушення цієї норми, порушення принципу рівності громадян перед законом, порушення принципу доступності освіти на конкурсних засадах. Запровадження зовнішнього незалежного оцінення до певної міри поліпшило ситуацію, тому що нарешті до певної? До певної міри, зараз скажу, тому що випускники, талановиті випускники, де б вони не закінчували школу, вони отримали можливість поступити в добрий вищий навчальний заклад і отримати якісну освіту. Нівельована різниця між містом і селом, між багатими і бідними. Бідні отримали можливість здобути якісну освіту. Чому не виконується? Тому що ми маємо право на позаконкурсний вступ. І з цим дуже важко сперечатися, тому що позаконкурсний вступ, з одного боку, суперечить Конституції. Конституція не містить винятків лише за конкурсом. З іншого боку, позаконкурсний вступ в нас надається законами, постановами уряду, указами президента. І це право на позаконкурсний вступ мають і шахтарі, і діти шахтарів,
інваліди, і сироти, і так далі. Насправді освіту використовують як механізм соціального захисту, тоді коли освіта повинна бути інструментом для розвитку суспільства. І навіть, скажімо, об'єднання інвалідів вимагають не позаконкурсного вступу, а створення належних умов для здобуття якісної вищої освіти, щоб, скажімо, людина з особливими потребами не користувалася подачками від держави, а могла після закінчення університету мати однаковий статус, однаковий рівень знань з іншими людьми. Це одна сторона. Друга сторона – молодший спеціаліст. Молодший спеціаліст. Сьогодні можна вступити і здобути ступінь бакалавра, минаючи ЗНО, якщо ти після базової школи йдеш в технікум, коледж, добуваєш молодшого спеціаліста і без ЗНО вступаєш до вищого навчального закладу. Це неоднаковий, нерівний доступ до вищої освіти. Потім ціла низка випускників середньої школи мають право вступати без ЗНО. Вони здають вступні іспити, і це абсолютно різні системи оцінювання. ЗНО оцінюється в масштабі всієї держави. 300-400 тисяч учасників показують свої знання, і ми в цьому масиві проводимо оцінювання. Не можна в цю шкалу вставити оцінку окремому вступникові, який навіть найкращому екзаменатору здає оцінки. Тобто ці люди теж потрапляють в неоднакові умови. Загалом, які переваги ЗНО і традиційної здачі екзаменів свого часу, яка була система? Ну, перш за все, ЗНО достатньо об'єктивне. Наші дослідження, які ми провели за результатами прийому 2008-2009 років, показують, що ЗНО прекрасно прогнозує результати навчання в університеті. Тобто ЗНО є дуже ефективним способом конкурсного відбору вступників. Хто краще здав ЗНО, той краще навчається. Це основний показник, і він витримується з високим ступенем ймовірності. Ось. Тобто повністю підготовку школяра ЗНО може встановити, так? Абсолютно. На 100%. На 100% ЗНО може сказати. Тобто вже не може бути ніяких зловживань? Неможливо. ЗНО каже, якщо оцей випускник має 190 балів в середньому ЗНО, а другий має 170, то він їх дійсно реально має. Практично 100% гарантією перший буде вчитися значно краще, ніж той, хто має 150. Тобто практика доказує, що діти із високими балами по ЗНО добре навчаються в вищих закладах. Абсолютно. Абсолютно. І з цим сперечатися вже просто недоцільно. Це математика, строга математика. Це вже доведено на практиці. Це доведено. Два роки вступу показує. Більше того, аналіз 8-9 років показує, що там, де університети приймали вступні або проводили творчий конкурс, особливо показова журналістика, як не прикро про це говорити, якби університети не проводили своїх вступних, якби університети не проводили творчий конкурс, скажімо, на журналістику і архітектуру, вони за ЗНО могли мати кращого студента. Проводячи вступні, університети реально погіршували відбір студентів. Чому вони робили важко? Не будемо зараз висловлювати гіпотези, а на превеликий жаль, система вступних працює гірше, ніж ЗНО. І це порівняно, це доведено строгими математичними методами. А які перспективи дистанційної освіти в Україні? Треба цим користуватися, але не треба перебільшувати значення. Дистанційна освіта – це добрий інструмент в руках доброго педагога. Там, де треба допомогти людям, які живуть далеко від університетських центрів, які не можуть проходити навчання в звичному режимі, де можна забезпечити, от, скажімо, студентові можливість прослухати лекції відомого професора, якщо він не може поступити до нього в університет. Скажімо, зараз для Центральної виборчої комісії розробляється система дистанційного навчання членів виборчої комісії, а там мова йде про порядка півмільйона осіб, які треба дуже швидко навчити. Тобто ця технологія є доброю, але, повторюю, вона добра тоді, коли за нею стоїть авторитетний кваліфікований педагог. Розробка курсу дистанційного навчання на порядок складніша, ніж підготовка одної лекції чи підготовка навіть підручника. Це дуже складний технологічний процес. І до цього треба серйозно готуватися, не можна так. Ну, навіть за таких умов ця ідея приживеться в Україні? Та вона вже прижилася. Академія державного управління при президентові має добрий центр дистанційного навчання. Я думаю, що вже до наступних виборів ЦВК буде навчати дистанційно членів виборчої комісії. Ось, я повторюю, дуже важливо не дискредитувати саму ідею поганими реалізаціями, поверховими такими підходами.
Ну, мова поки що йде про дистанційну освіту на території України, а якщо мова буде йти про міжнародні університети світового рівня? Та прекрасно, якщо наші люди можуть... Тобто ще не практикуються в Україні така підготовка? Ні, чому? Можна, будь ласка, прослухайте курси відомого професора, якщо вони відкриті безплатно. Якщо платний цей ресурс, заплатіть гроші і можете пройти курс, скажімо, якоїсь дисципліни, там, історії. Але вже тільки пройти курс потрібно отримати документ? От. Отримання документа – це вже інша історія. Для того, щоб здати іспити, треба ідентифікувати особу, але ці питання теж вирішується. Наприклад, який жаль, в Україні домінує дуже спрощене уявлення. Зовсім не так давно розмовляв з одною студенткою, і вона сказала, що вона вчиться заочно. Не заочно, а дистанційно. Питаю, чим відрізняється дистанційна від заочної. Каже, на сесію не треба їздити. От, тобто, насправді це примітивізація відбувається в системі дистанційного навчання. Я не хочу даватися подробиці технологій. Повторю, технології самі є дуже складні. І технології програмістські, і програмування, і технології самі педагогічні, вони складніші. Тут треба користуватися такими ресурсами, якими не завжди педагог користується в аудиторії. Бо вони... Ми вже говорили про отримання диплома про вищу освіту. От чому за кордоном в Європі не сприймається наш диплом? Чому така відбувається дискредитація українського диплому? Як виправити ситуацію? Ну, не зовсім так. Добрий диплом сприймається, неякісний диплом не сприймається. Що значить добрий? Якихось певних вузів? Якщо ми добре готуємо математиків, фізиків, програмістів, то ці дипломи сприймаються, але треба підтвердити знання. Ніде в світі сам по собі диплом університету не означає, що ви вже маєте професійну кваліфікацію і вас на ура беруть на роботу. Як правило, доводиться здавати кваліфікаційні іспити, те, що заплановано в деяких законопроєктах у нас, або мати вже належний стаж, досвід роботи, коли за тебе можуть поручитися твої результати роботи в минулому. І от в цій ситуації дуже часто наші медики не можуть пройти кваліфікаційні іспити. Ну, про юристів, наприклад, я вже мови не веду. От. А, скажімо, аграрії, сучасні аграрні компанії в Україні, агрономів, ветеринарів дуже часто не беруть українських, а намагаються знайти випускників з західних університетів. Рівень освіти не відповідає сучасним технологіям. Пане Володимире, як збільшити кадровий потенціал український? Перш за все, мабуть, впливає фінансування все-таки. От що передбачено в бюджеті, як фінансуються все-таки проблеми освітянські? Одна з проблем, яка руйнує вищу освіту, це державне замовлення. В цих умовах, в умовах оплати фінансування вищої освіти через систему державного замовлення, якість освіти неминуче буде погіршуватися. Ректор, професор, декан завкафедрою, вони вимушені підтягувати, ставити задовільні оцінки непідготовленому студенту, щоб зберегти фінансування університету. Ця система згубна, її треба змінювати. Один з варіантів – це запровадження грантів на навчання, гроші йдуть за студентом. Інший варіант, скажімо, от в деяких країнах європейських, коли є певні нормативи, університет отримує фінансування від держави за певними нормативами. Система, яка є в нас, вона згубна. Ще кілька років такої системи, і освіти може просто як такої якісної не існувати. Ніхто не зацікавлений в якісній освіті. Студентові дуже часто потрібен лише диплом, бо відсотків 80 роботодавців не цікавляться рівнем знань, рівнем компетентності. Але вища освіта має бути диплом потрібен, так. От. В результаті, ну, а викладач вимушений підтягувати без непідготовленого, безграмотного студента і видавати йому диплом, бо інакше він залишиться без роботи, без зарплати. Абсурдна система, яку необхідно руйнувати. Яка ситуація у фінансуванні? Фінансування в цих умовах пов'язано з іншим фактором – адміністративне управління системою вищої освіти. Сьогодні держзамовлення йде адміністративно одним каналом. Кабінет міністрів, Міністерство освіти, в деяких випадках там по галузях галузеві міністерства. Навчальні плани, стандартний зміст освіти, все визначається, все узгоджується із Міністерством освіти і галузевими міністерствами. Університети мають дуже невисокий відсоток свободи, де вони можуть давати сучасні дисципліни на сучасному рівні, які потрібні для сучасного ринку праці. Левова частка часу йде на вивчені дисципліни, які жодного відношення до майбутньої професії
не мають. Ви самі, я думаю, про це відчули. І коли ми аналізуємо, скажімо, результати навчання, порівнюючи їх з результатами ЗНО, ну там просто на поверхні лежать очевидні факти, скажімо, по тих загальноосвітніх дисциплінах, які не є обов'язковими для цього напрямку. Система оцінювання, якою користуються викладачі, не витримує ніякої критики. Вона ніяк не стимулює до навчання, тому що і викладач, і студент розуміє, що дисципліна, яку він читає, це для галочки, для того, щоб він отримав свою зарплату, а студент і виконати формальну державну замову. А оцінювання Заболонської системи освіти? Та знову ж таки, модульна система мається на увазі. Та ні, це не модульна система, це кредитно-трансфертна система, яка, до речі, передбачена зараз уже, передбачається проектами законів про вищу освіту, і це добре. Ми до того йдемо, але треба зрозуміти суть цієї системи оцінювання. Суть полягає в тому, щоб забезпечити академічну мобільність студента, щоб забезпечити єдині підходи як до планування навчального часу, так і до оцінювання результатів навчання. І знову ж таки, ми тільки-тільки от почали якось більш осмислено використовувати ці норми, але академічній мобільності заважає, знову ж, фундаментальне питання – не свобода університетів, відсутність свободи академічної, відсутність свободи фінансової. Скажімо, з задоволенням обмінюються студентами наші університети з університетами Франції і Швеції. Там приймають нашого студента, його проживання оплачують за рахунок університету, немає жодних проблем. Студент зарубіжний приїжджає до нас в порядку обміну, наш ректор не має права оплатити його перебування тут. Якими способами, як викручується з допомогою спонсорів, як один казав, і обходячи ці регулятивні обмеження, щоб не потрапити під кримінал, яким чином викручуються наші ректори, це просто треба дивуватися їхньому терпінню, їхній мужності. От. Тому академічна мобільність через відсутність автономії, через жорстке адміністративне управління університетом з боку уряду, ну, просто не може бути реалізовано. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Ковтунець, кандидат фізико-математичних наук, народний депутат другого скликання, доцент Національної академії управління. Ми говорили про вищу освіту в Україні. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.